Таких колонок у дворах житлових будинків Тернополя вже майже не залишилося, оскільки всюди в місті централізоване водопостачання. Інші уже і пожежні гідранти. Ось цей насос забирав стоки, а цей подавав воду. Цей підіймав її зі свердловиною у Верхньоівачівському водозаборі, аби потім вода текла з кранів у помешканнях тернополян. Усе це обладнання давно відпрацювало свій термін експлуатації і замінене на нове. Оновлювати треба ще чимало, кажуть водоканалівці, та на модернізацію грошей бракує. Підприємства водопровідно-каналізаційної галузі України працюють в однакових негативних умовах, тобто немає рентабельного тарифу, немає грошей на модернізацію. Але тим не менше, ми повинні знаходити ресурси як з державного бюджету, місцевого бюджету, частково витягувати свої амортизації і все ж таки поступово оновлювати систему. Купуючи нове обладнання, враховують насамперед два критерії, каже міська влада: енергоефективність і надійність. Тому купують здебільшого імпортне. Не настільки ми багаті, щоб купляти дешеві речі. То в даному випадку підприємство керується знову таки надійністю, авторитетом фірм, які постачальники, є обладнання. Є насоси, які мають по 30 років гарантії. Є підприємства, які постачають на Тернопіль водоканал обладнання, які є взагалі розробниками і власниками цих ноу-хау і патентів в світі. Тобто ці підприємства, вони фактично рухають світову систему водопостачання. І от серед них є власне ці підприємства, які є постачальники нашого водоканалу. А музей старого обладнання водоканалівці запрошують відвідати всі охочих. Музей ми відкриваємо для того, щоб наші споживачі, в першу чергу юні споживачі, які вчаться в школах і приходять до нас часто на екскурсії, мали можливість безпосередньо знайомитися з елементами водопровідної каналізаційної системи. Тобто те, що ми працюємо кожен день для того, щоб надати їм послуги з водопостачання, водовідведення. Крім того, для нас це символічний музей, оскільки тут представлено багато експонатів, які десятки років відслужили на підприємстві. Щоб віддати їм данину, ми з їх наразі безпосередньо встановили тут нас на площадці на Танцорова 7. Тому ласкаво запрошуємо наших споживачів відвідати наші експонати.